на шахту номер 9 Нововолинська приїжджала слідчо-оперативна група поліції. Як розповіли працівники копальні «Бугу», їх та держпідприємство приховано знімав бодікамерою товариш новопризначеного директора Сергія Троцька. До слова, 5 вересня міністерство призначило ВО директора копальні Сергія Троцька. Вже 9 числа він з тітушками та юристом приїхав на підприємство. Шахтарі виступили проти його призначення і висловили недовіру, відмовилися працювати під керівництвом чоловіка та спускатися у шахту. Під заявою підписалося 80% працівників. Тож наразі копальня не працює, вугілля не добувається. І от чергове загострення конфлікту. Нині на шахту гірники викликали поліцію, адже виявили у чи то водія, чи то товариша Троцька і Близнюкова приховану камеру, якою він знімав працівників, їхні розмови та територію держпідприємства. Хоча сам Близнюков не являється працівником шахти номер 9. Тож працівники поліції вилучили незаконну знахідку.